Добрий ранок. Ми з України. Нас сьогодні більше. Ще не всі доїхали, але буде значно більше. Поліцію вже ми фіксували всюди в лісах. Нас попросили об'їхати через село, тому що було досить багато людей. Досить багато фур, всюди виставили блокпости, нас перевіряли. Польська поліція дуже чемна, але ми подивимося, як буде відбуватися далі. Поки черга вже досить велика, вона з ночі була 20 кілометрів, а зараз набагато довша. Ну і ми просто будемо тут дуже довго стояти, того я думаю, що буде не солодко водіям. І так само хочу відмітити, особливо приємно, що дуже багато поляків сьогодні разом з нами приїхали. І таки, знаєте, в одній машині по 4 чоловіки, вони не посміхаються, там разом з нами на парковці паркувалися. І такі досить войовничо налаштовані, вітаються з нами, слава Україні. Ну і преси так само тут дуже багато, бо ми так само стягували всіх, кого були сюди. Будемо працювати, але нарешті ми мусимо закрити цей кордон, тому що жодного відкритого кордону не має бути тут, поки десь на Україні. І це позиція українців і поляків, саме пересічних, де вони за це будуть інформувати в подальшому. І слава Україні!